Іван, я не знаю, чи ти бачиш мене в прямому етері. Скоріше за все, що ні. І ти побачиш це відео в записі. Зараз я тільки впевнений в тому, що хтось підключився. Так, з'явилися перші глядачі. Мені люди вже надсилають різні моменти з Фейсбуку. Людина надіслала, ну я вже це побачив, надіслала останній пост Святослава Стеценка. Я йому відповів, вже бачив, зараз скажу, етер буду робити. А він пише, а казав, що нічого немає проти вас. Ну, ми зараз до цього питання повернемося. Іван Бубенчик, слухай, з усією повагою, ти сам знаєш, що у нас навіть не було часу нормально поспілкуватися. Пам'ятаєш, як це все було? Пройшов останній день конгресу, пройшли праймеріс, пройшов фінал праймеріс, і люди проголосували за тебе. Ти пам'ятаєш цей момент? Ти пам'ятаєш ці оплески, це радість цих людей, да? Бо кожен з кандидатів, які вийшли в фінал, були досить достойними людьми. І після цього у нас з тобою не було навіть часу нормально поспілкуватися. Я пам'ятаю, ми з тобою сіли, дали інтерв'ю. Це інтерв'ю мені вже надіслали, відеофайл, ну, звукозаписом. Він в мене в ноутбуці, і в мене немає навіть нормальної можливості викласти це інтерв'ю. Я його обов'язково викладу, обіцяю, дуже скоро. Мені треба закінчити зараз просто ту роботу, яку я повинен закінчити. Я сподіваюся, що мене нормально чутно, тому що я не вдягав цього мікрофона, бо коли в мене трошки десь починається емоційний підйом інтонації, то дуже неприємне таке відчуття, на жаль. Іван, знаєш, я знаю, що ти терпляче зараз чекаєш, коли ми нарешті з тобою зберемося і на таку якби конференцію, да, і почнемо обговорювати наступні кроки, майбутню політичну платформу, з якою ти підеш. Я впевнений в цьому, що ми цього доб'ємося, і ти підеш на вибори наступного президента такої славної країни, якою є Україна. Дивись, я тобі зараз не буду казати нічого відносно того, яким ти повинен бути президентом. Я хочу тобі сказати, яким ти не повинен в жодному разі бути президентом. Добре? Я тобі розкажу очима іноземця, очима людини, якої досить довго, практично два десятки років, не було ні в Україні, ні в Білорусі, ні в цьому пострадянському просторі взагалі. І я хочу тобі розказати деякі свої враження. І ти, я знаю, дуже розумна людина, і ти зрозумієш, що саме, чого саме треба позбавитися або не допускати. Дивись, у українців і в цій нещасній країні, яка вже вимучилась так багато, саме великий дефіцит – це етична шляхетна людина, укрема. Це саме великий дефіцит. Цієї шляхетної людини в них, ну, ні в кого на їх пам'яті життєвої не було ніколи. Ніколи не було. Було більшовицьке іго, компартія КДБ, потім це іго пройшло і залишився партієць. Після партійця прийшов корупціонер та вбивця. Да? Після нього прийшли чоловік і жінка, які ніяк не могли поділити цей торт, а люди лише страждали від цього. Потім прийшов шапкократ, потім прийшов шоколадний король, синочок радянського міністра. От і все. І люди нічого ще не бачили.
людей настільки призвичили до того, що чесності немає, що це просто така, ну, епідемія, серйозна епідемія в українському суспільстві і величезний дефіцит чесності і шляхетності. Її просто немає. Дивись, в тебе є конкурент. В тебе є один з конкурентів, людина, яка хоче бути теж народним президентом. Його звуть Святослав Стеценко. Як людині незнайомій, я завжди, і я тобі рекомендую теж випрацювати цю звичку, бо її немає в Україні фактично. Незнайомій людині завжди треба надати кредит довіри. Завжди надавай людям, з якими ти будеш зустрічатися, і дай Бог, ти станеш президентом, і тоді ти будеш зустрічатися ще більше людей через зустрічі з тобою. Надавай їм кредит довіри. І вже дозволь їм зруйнувати цей кредит, якщо вони його не гідні. Розумієш? І от пана Святослава Стеценка, в мене до нього був кредит довіри, бо я його не знав. Потім, коли я дізнався, я прочитав декілька цієї людини думок, і в мене виникла повага до цієї людини. Я побачив людину, яка бачить недоліки системи, яка з ними начебто, ну, не має приміряння, совість йому не дозволяє з ними миритися, і він критикує, і він все каже, і він, наприклад, не бачить іншого виходу, ніж себе, наприклад, запропонувати в президенти країни, на що він має абсолютно повне право, і я думаю, що це в даній ситуації правильний вчинок з його сторони. Ну тут починається те, чого я дуже хочу, щоб не було в тебе. Перше, пан Стеценко мене якби нещодавно забанив. Тільки не плутай це з тим, що це якийсь у мене образи 5-річного хлопчика. Ні, я ні на кого не ображаюся, і взагалі він не зобов'язаний там мати мене в друзях, або мене не банити, або ще щось. Він мене забанив. Я не пам'ятаю вже історію, глядачі може краще пам'ятають. Я на такі речі, ну, увагу сильно не звертаю. Но він мене забанив за те, що він зробив поверхневі висновки. Він не вивчив. Здається, це було щодо відносно Конгресу, до речі. Конгресу, на якому ти побував, ти побачив, да, і ти навіть вийшов переможцем з праймериз. Ти сам бачив, як було все чесно. Все було чесно. А коли воно чесно, то воно і зрозуміло, і прозоро, і всім навіть в радість приймати в цьому участь. Правильно? Ну, така ж атмосфера була, я думаю, що така. От. І він, не вивчивши матеріал, зробив якісь поверхневі висновки, образив мене, здається, чи там забанив, щось таке. Потім він мене розбанив, ну, потім йому всі почали писати, що пан Святослав, ви не праві, на що ви так робите, і він якби змінив. Ну, я перше, на що хочу звернути увагу, твою, Іван, на прикладі твого конкурента, не будь людиною, яка робить поверхневі висновки. І я хочу сказати, що я за тобою цього не побачив. І дай Бог, щоб в тебе такої звички і не було. Це перше. Друге. От як зараз написала людина, він тоді, це був тоді такий мікроконфлікт. Да? І тоді ця людина це все теж бачила, зараз пише, каже, він же тоді сказав, що нічого проти тебе немає. І от людина, яка проти мене нічого не має, от який вона 7 годин тому написала пост. Війська українських повстанців в Вашингтонщині і Швеціях з Європами. Ну так, зневажливо, це Вашингтонщина і Швеція з Європами, це, мабуть, воно недостойне поваги, я так думаю. Збирають кошти для повстання на картку Державного українського Приватбанку. Це ж втрачати ще й на конвертації з гривні у валюти. Раніше я думав, що бачив вже все. Помилявся. Тобто такий пост, начебто, ну, він вже всяку ганьбу бачив, я так розумію. Всяку ганьбу бачив. А це ще щось більш ганебне. Розумієш? Пан Стеценко зібрав, на момент, коли ми зібрали, за досить короткий строк, ми зібрали фактично 5 тисяч доларів для проведення конгресу, пан Стеценко зібрав, якщо не помиляюсь, на своє президентство 140 доларів, 4 тисячі гривень, там щось таке, 150, може 170 доларів зібрав він. А, розумієш? І цей пан
мабуть, вважаю себе фінансово дуже грамотним, щоб роздавати комусь такі якби поради, я так розумію. Ну, я... У мене ще залишився кредит довіри до цієї людини. Я не кажу, що він лайном обіляв зараз купу людей. Я кажу, що це він дає фінансові поради. От. І мені здається, що йому треба займатися своїми власними фінансовими питаннями і не чіпати інших людей. І я тобі хочу це просто для чого кажу? Для того, щоб ти таким не був. Не будь таким. Не будь таким. Якщо ти таким не будеш, Україні від цього буде краще. Українцям від цього буде краще. Дивись, в 2015 році, ти вже знаєш про це, я вийшов на акцію протесту. Я вийшов на акцію протесту, і я, чесно кажучи, навіть не подумав, що до неї хтось може серйозно приєднатися. Я розраховував, вона буде одиночною, там мій брат приїде, щось привезе поїсти, якщо треба. Гроші в мене були, я там лікарняний отримував, $3000 на місяць. Це такі досить шалені гроші були для України. І приєдналися люди. І багато з них було з інших міст приїхали. І їм нема де ночувати. Я знімав квартиру на Пушкінській, я туди людей пускав, щоб частина ночувала, наприклад, біля стели, частина туди йшла, щоб люди помитися могли. Там навіть ми зробили таку ротацію, розклад, щоб люди могли піти і прийняти душ. Ну, я цього не готував. Ти вже знаєш про мої організаторські здібності, що коли я щось готую, то я здатний підготувати. Це був абсолютний експромт, ніхто нічого не готував, і таку ми зробили ротацію. І, звісно, що я міг там, не було проблем купити комусь пачку цигарок, чи там, кормити 15-20 людей постійно, це вже, я почав це відчувати. І люди зробили наступне. Люди сказали, прийшла людина, Віталій його звуть. Я думаю, він побачить цей етер. Віталій, привіт, і ти будеш свідком того, що я кажу абсолютно правду зараз. Віталій запропонував свої карточки Приватбанку. В нього була валютна одна, а друга гривнєва. І він з них зняв всі кошти, щоб там були нулі, щоб нічого не плутатися. І запропонували опублікувати ці карточки. Люди, хто хоче допомогти акції, ці протесту, щоб туди переводили гроші. Люди, я не пам'ятаю, скільки вони напереводили за весь час, але мені здається, близько, може, 2000 гривень, може, 3000 гривень. Не дуже велику суму. От. І сума була якби маленька. І цей Віталій до мене підійшов біля стела. Ми там, скільки там, я не знаю, 5 днів вже стояли, да? А взагалі, ти, якщо знаєш, ми стояли 2 тижні, а потім виставили намети, а потім вже сталося те, що ти знаєш з новин. І він до мене підійшов і каже: Рустам, давай зробимо так. От люди зараз кладуть гроші там потрошку і дуже мало. І в Фейсбуці ми писали: дякуємо там такому-то, там, прізвище називали і писали дякую. Він каже: давай будемо писати більше, що ми дякуємо. Я кажу: для чого це? Він каже: цим ми покажемо, що начебто багато грошей йде. І тоді це буде інших людей теж, спонукає, щоб вони кидали гроші. Я так подивився на нього, і я думаю, що навіть там було пару свідків. Руслан Безупречний, якщо ти дивишся цей етер, може, я не пам'ятаю, стояв ти поруч чи ні. Діма Люкшев, теж саме. І Віталій. Віталій Бульба. Добре пам'ятаю прізвище. Проста людина. Маленьку швейну майстерню свою має і сам сидить і шиє. І я Віталіку сказав, я йому сказав: Віталій, ми хочемо побудувати нову країну чесних людей. Її не можна побудувати, якщо ми будемо для розбудови її використовувати брехню. І тут вони всі, бо я пам'ятаю, стояло, здається, ще пару людей. І всі почали мене переконувати, що це для благої цілі, да? Наміри ж благі, це нічого страшного в цьому нема. Я все одно сказав: ні, цього не буде. Бо це є брехня. Це є різновид брехні. І будь-яка брехня, вона здається людям, які далеко дивитися не вміють. Вона здається, що от ситуативна брехня – це нормально. Ми зато прийдемо до благородної цілі, благородної мети. І після цього ми ж просто, перестанемо брехати, да, і все буде нормально, зате ми швидше прийдемо до цієї мети. Це неправильно. Іван, ніколи не будь такою людиною,
ніколи не думай, що якоюсь брехнею або маніпуляціями заради того, що це для там святої мети, наприклад, щоб ти став президентом, да? Людина з народу, людина чесна, проста. Ну ми от тут трошки прибрешемо, аби досягти благої мети, да? А потім вже буде ну, чесність. Ні. Це затягне, це піде далі, і далі, і далі. Цього не повинно бути. І, до речі, нещодавно була абсолютно ідентична ситуація. Моя відповідь була та ж сама. Я сказав, ні, ми не будемо робити якісь фейкові заяви, що хтось там прислав грошей чи щось на кшталт. І я намагаюся, я для організації ще не написав всі документи статутні і кодекс честі, да, майбутньої організації, ну, яка буде підтримувати, наприклад, твою виборчу кампанію. Но я вже була така от теж нещодавна ситуація, що мені таке запропонували. І дивись, люди іноді вони не розуміють, куди воно потрапили. Ну, буває таке. Вони прийшли з брехливого середовища. І вони іноді по інерції пропонують щось таке, ну, те, що є неетичним. Людей дуже сильно цей компас етики дуже сильно зруйнували. І ти це повинен розуміти. Ти повинен розуміти, що головний дефіцит, я повторюю це ще раз, це чесність, це шляхетність, це етика. Це висока етика. Коли люди побачать в тобі цю високу етику від простої людини, від звичайної людини, а ти є простою звичайною людиною. Я ну, ретельно вивчив твою біографію, я дуже задоволений, що, скажімо так, Конгресу навіть повезло, повезло з твоєю кандидатурою. Міг потрапити хтось не настільки відповідний, скажімо так, цьому, цим критеріям. От. І от цією етикою велика проблема. Дивись. На прикладі пана Стеценка, я тобі ще раз кажу. Пару днів назад, може ти сам це вже бачив, в групі підтримки пана Стеценка опублікували пол, тобто ну, голосування, да, онлайн. І я можу пройти трошки далі, навіть по його ну, сторінці, і пан Святослав вчора, ну у мене вчора, написано вчора в 10:30 ранку по там, з американським часом, да? І він пише: шановні френди, красно прошу пройти за посиланням і натиснути там, що я для вас найкращий варіант майбутнього президента. Вам плюс до карми, мені до відомості, посилання в коментарі. Для голосування треба долучитися до групи. От уважно слідкуй за всіми словами. І мені пару днів назад, це або вчора, або позавчора, надіслали люди, що кажуть, дивись, що тут відбувається, тут ну, люди голосують, хто більш популярніший. І я дивлюся, там купа-купа претендентів, купа. І тебе там знайшов. І Іван Бубенчик там займає, до речі, тоді, коли я подивився, воно тільки-тільки почалося, я побачив, ну, що за тебе вже 7 було на той момент голосів. Попереду був, ти, здається, був на 4-му місці. Або п'ятому, і попереду були якісь люди такі, більш-менш, до речі, адекватні, і на першому місці був пан Святослав, і в нього було 18 голосів. Я так ще дивлюся, думаю, ну тільки почалося, ну цікаво, цікаво, думаю, що вже ти в такі лідери, а там, ну, людей 28 кандидатів, і багато таких, які вже по телебаченню розказують, які вони популярні, а в них, ну, нуль голосів, ніхто за них не голосує. Я так ще подумав, ну, це цікаво. А потім я дізнався одну маленьку деталь, яка насправді зовсім не є маленькою. І для чого я це тобі кажу? Бо я такого б ніколи не дозволив своїй якійсь групі або серед своїх прихильників. І я тебе дуже прошу, щоб ти таким не був. Ніколи. Ніколи. Це здається, що це дрібничка, це не дрібничка. Це знаєш що? Це величезна прірва між порядністю і рівнем етики, і честі, і безчестя. Так от, щоб проголосувати, треба стати учасником групи підтримки Святослава Стеценка.
тому, саме тому Святослав Стеценко в цьому голосуванні на першому місці. Я не знаю, чи він залишився зараз на першому місці, а потім. Мені не цікаво це стало, потім навіть не дивився. Розумієш? Ніколи такого. От в тебе є прихильники, от вони щось таке хочуть створити. Якщо ти таке побачиш, ти одразу повинен зробити їм зауваження і сказати, люди повинні голосувати без додавання в групу. Вони повинні мати шанс проголосувати саме так, як вони вважають за потрібне. При цьому не повинно бути ніяких, на заході ми це називаємо obligations. Коли це лотерея чесна, то так там і пишуть. No purchase necessary, не обов'язково робити якусь покупку, і no obligations. Отак пише. Ніяких в тебе зобов'язань немає. Тоді це чесно, тоді це прозоро, тоді це правильно. А так, прихильники пана Стеценка, і він на це не реагує. Я, ну, для мене доказом цього є те, що він сам запрошує людей іти туди і додаватися в групу, і він нічого тут неетичного не бачить. Іван, ти розумієш? Оце дрібничка, на яку вони навіть не звертають уваги, насправді це прірва. Це справжня прірва між порядністю і не дуже порядністю, можна так сказати. Розумієш? Це щось таке дуже схоже було у першої леді країни, здається, 2 чи 3 роки тому. Я тобі теж це розкажу. І я, ну, в тебе, мабуть, є дорогенька, я так думаю, да, жінка. І не дай Боже, щоб вона щось таке теж зробила колись. Дивись, пильнуй. Марія Порошенко опублікувала пост, в якому вона написала: от ви тут ставте за мого чоловіка лайки, і за кожний лайк ми будемо 1 гривню переводити в фонд там допомоги дітям якимсь хворим. Спочатку, якщо так подивитися на це таким поглядом людини, яка не звикла до етики, не звикла до чесності, не звикла до якоїсь шляхетності, да, якоїсь цього, я не знаю, вищих цих, да, етерів, нічого такого страшного начебто і нема. Ну, людина намагається допомогти дітям. От що подумає людина, яка, ну, не звикла до етики. Якщо б хтось таке, ну, якась президентська жінка, там, я не знаю, Трамп або Обама, або хто там був до цього, таке б запустила, там була б хвиля обурення по всій нації. Чому? Тому що це людина купляє лайки. Це не є етичним. Марія Порошенко ніколи навіть про це не задумалася. Вона це запустила, тому що ці люди звикли до такого саме низького рівня етики. Це етичні питання. Вона не зробила ніякого злочину. Вона вчинила дуже неетично. І от коли пан Святослав не реагує на те, що його прихильники, які, ну, люди, може, захлинаються від любові до свого, як він на сторінці своїй називає себе, наприклад, ну, я ж не жартую, пастер. Камера не хоче працювати. А як темніше зробити, я не знаю. Пересвічено. Ну, підеш на сторінку, побачиш, написано Святослав Стеценко, пастер. От. І паства його вчиняє такий неетичний вчинок, і пастор, ну, не робить зауваження. Оце тут паства при чому не винувата, ми навпаки повинні їй подякувати, цій пастві, за те, що вона очі кохання до пастиря засліпила, і ця паства зробила маленьку перевірочку своєму пастирю, навіть про це не підозрюючи. І ми побачили, що він цю перевірочку не пройшов. І отак от я тобі хочу розказувати, яким не треба бути президентом. Дивись, в 2014 році, ще до того, як я приїхав в Україну, я був зайнятий, ну, я тепер нормально це пояснив, багато людей не розуміло, чому мене не було дуже швидко, там, після початку бойових дій, наприклад. Я багато часу займався в Вашингтоні. У мене було завдання від служб відповідних Сполучених Штатів Америки моніторити делегації, які приїжджають до Сполучених Штатів. Потім я від цих служб переключився вже
на ту ж саму фактично роботу з офісом сенатора Маккейна. І за того, що в мене були контакти з досить серйозними американськими політиками, до мене почали звертатися українці, які побачили, що може якийсь, ну як завжди, знаєш, шукають знайомих, вирішити якісь питання. Звісно, питання були державні, майже ніхто не вирішував якісь свої особисті. І наступив такий момент, що я познайомився з Антоном Геращенко. Я з ним познайомився, ми з ним по телефону спілкувалися, ми з ним по скайпу спілкувалися, ми з ними були на «ти». І в той момент також я дуже багато збирав інформації. Щоб збирати інформацію, це треба робити справжню розвідувальну мережу. Цю мережу я робив як серед українців на неокупованих територіях, так серед українців, справжніх патріотів, які були вже на окупованій території. Вони мені докладали, що там у сепарів відбувається. Також з різних тих родів військ, да, там флот, авіація, армія, теж були групи офіцерів, які працювали прямо зі мною. Вони знали, вони вірили мені більше, ніж своєму власному українському уряду, якому вони не вірили після котлів деяких, да? Після там, як літаки збиваються, повністю набиті, да? Нашими солдатами, десантниками. І ці люди мали підстави не довіряти. І вони передавали мені всю цю інформацію. Тобто я був відносно того, що відбувається там на цьому 32-му блокпості, наприклад, да? Що відбувається в ДАПі, що відбувається там перед Дебальцево цією операцією сепарів, я був досить інформований. І наступив такий момент щодо Донецького аеропорту. Наступив такий момент, що я зрозумів, що та купка людей, яка там залишилася його захищати, вони приречені на смерть. В них, ну, тактично, по всім військовим, якби, показникам, там вже героїзм, не героїзм, немає значення. Ці люди, вони просто там загинули. Цю історію я називаю останній чаптер книги «Аеропорт». Да? Знаєте такого Сергія Лойко, який написав книгу «Аеропорт». Він ніколи цього останнього чаптеру, останньої глави не написав. Сергій Лойко є совок. Він є справжній совок, на жаль. От. І в той момент, коли я зрозумів, я дуже хвилювався тоді, я пам'ятаю, дуже багато палив, і я оце в Аризоні, в своєму цьому домі, постійно бігав на бек-ярд і курив, і в мене цих недопалків там, ну, все устелено було. Так я хвилювався за це все, що відбувається. І в якийсь момент я зрозумів, що цим хлопцям все. По всім даним я знав, що вони оточені фактично. Що і мені вже доклали з тієї сторони, що там вже хвалилися, ну, сепари, які вони йдуть теж там на ротації, на якісь там на відпочинки, що вони вже хвалилися, що вони заклали вже вибухівку і вже там останні приготування. І в цей момент я зрозумів, що цим людям, ну, живими звідти вибратися буде дуже важко. Їх треба негайно виводити. Негайно. Негайно. На жаль, свідком моїх слів, в мене нема свідка, який стояв поруч зі мною, але свідком моїх слів є Антон Геращенко. Чи підтвердить він їх? Історія покаже. Я позвонив Антону Геращенко. Ми з ним були на «ти». І я йому кажу: Антон, негайно хлопців треба виводити. Негайно. Не знаю. Кажи Авакову. Кажи там цьому, тоді ще не пам'ятаю, Галатей, здається, був. Піднімає всіх на ДБ, негайно це треба робити. Я тобі пояснюю, тому. Там вже все. Там вибухівку заклали. Там відповідь Антона Геращенка. І я тобі, Іван, це розказую. Бо ти ніде це не почуєш, я про це розказую фактично перший раз. І я хочу, щоб ти запам'ятав, яким не треба бути в жодному разі. Відповідь Антона Геращенка. Рустам, чого ти кипішуєш? Ти що, думаєш, їх там 500 чоловік? Та їх там всього 50 чоловік. На це в мене, в американця, от чесно скажу, ну, я просто
слів вже в мене не було ніяких. Я був в такому шоці, я був в стані шоку. Я не міг нічого йому сказати, щось буркнув там йому. І він мені відповів, і повісили трубки, і на цьому розмова закінчилася. Ніколи таким не буде. Ніколи. Можна звикнути до чогось, я знаю. Коли почнеться в тебе, дай Боже, в масштабах країни, ти будеш звикати до дуже великих цифр. Але пам'ятай, що життя кожного українця, воно безцінне. Як би легко з ним можна було б не розстатися в обмін на якісь перемоги, наприклад, так? Або навіть завоювання назад наших українських територій. Все я тобі розказую для того, щоб ти пам'ятав, яким не треба бути. Той Антон Геращенко, він відморозився, знаєш, коли від мене? Коли я вже вийшов на Майдан і коли прийшов, не пам'ятаю прізвище, треба там в архівах, в чорних списках подивитися. Був якийсь там мент головний по громадському порядку в Києві, і він прийшов і почав мене обзивати там чуркою. Почав мені кричати, що ти тут Майдане, ти що думаєш, ми тобі тут дозволимо Майдани якісь і все таке. І я вже не стримався і почав там на нього теж кричати. Кричати про те, як вони вбивали людей, як вони звикли людей бити, катувати в своїх застінках, користуючись тим, що суспільство просто байдуже і нікому це не цікаво. І я там щось кричав, що ваш час закінчується. І мене він так, ну, я був такий розлючений, я почав Геращенко, ну, відправив йому смс-ку, типу, що, хто це таки прийшов сюди? Ну, я Геращенко не турбував до цього. Хто це таки сюди прийшов? І от чого він мене принижує? І взагалі, що у вас тут відбувається? Ну, Майдан вже був рік тому, да? Ніхто тут Майдан не влаштовує. І я побачив, що Геращенко прочитав мій меседж і нічого не відповів. Потім я йому знову прислав меседж, він залишився на тому телефоні, який мене забрали ці люди, які потім мене били, катували всю ніч. Вони всі, як я розумію, ніші, грошей в них нема, вони все крадуть. Всі, ну, ці мінти, вони прикордонники, всі ці СБУшники навіть не гнушаються. Вони всі, ну, в них нема грошей. Вони крадуть все з карманів людей, яких вони затримують, заарештовують, або там десь б'ють, або ще щось роблять. І ці меседжі залишилися на тому телефоні. Я пам'ятаю свій останній меседж. Російську мову тоді користувався постійно. Я йому написав: Антон, що відбувається? Ніколи відповіді на цей меседж я не отримав. А через декілька днів мене повезли в ліс вбивати. Вбивати мене повезли під дачі МВС біля Щастя, там недалеко. У них є дачі свої. В цих дачах обладнані були катівні, зараз вони там все, мабуть, почистили, поприбирали. Ну, ми в майбутньому, я думаю, зробимо так, що вони самі нам розкажуть, де було все обладнано, покажуть схорони і покажуть навіть могили, я впевнений в цьому, людей, так званої лісової сотні, яку вони загубили подалі від очей українського суспільства. І я вірю в тебе, що якщо в мене щось не вийде довести цю справу до кінця, я вірю, що в тебе вистачить благородства, шляхетності, етики і чесності довести це до кінця і покарати цих злочинців, страшних вбивць, страшних кримінальних злочинців, які, використовуючи державні повноваження, форму, владу, яку їм довірив народ України, використовували лише для того, щоб бути церберами олігархічного режиму, пограбунку цілої нації у центрі цивілізованої Європи. Це просто, ну, навіть воно важко це зрозуміти. Не будь таким, як Яценюк, який почав красти ще, коли він працював в Укрзалізниці. Не будь таким. У мене ця інформація теж з першого джерела американського. В березні 15-го року я знаходився в офісі сенатора Маккейна, і при мені відбувалася нарада відносно того, що робити з українськими політиками. Я був присутній, бо я консультував по деяким питанням. Вони
це не була якась дуже секретна нарада, вони в моїй присутності це все обговорювали і до мене довели, що вірити в Україні, це березень 15-го року, що ви розуміли, да? До кого там, таких як Ліза Богуцька, лише нещодавно дійшло, да? А тоді вже, в березні, всім все було ясно з українськими політиками і мені сказали, що останньою надією, на кого надіялись, сподівалися, що він не таке падло, як інший, був Яценюк, до речі. Яценюк. Яценюку вірили, а потім знайшли, що його сестричка сидить в Каліфорнії, в Санта-Барбарі. Санта-Барбара вам відома там з відомого американського серіалу. Це містечко, де саме бідні люди, які там живуть, є мільйонерами. Це містечко мультимільйонерів. От. І сестричка його там, і там знаходиться хедж-фанд. Що таке хедж-фанд? Потім ми з тобою будемо робити пенсійну реформу, і ти краще будеш про це знати. Хедж-фанд – це такий фонд, в якому лежить дуже багато пенсійних грошей людей, і цей фонд вкладає ці гроші дуже грамотно в ринок цінних паперів, щоб отримати так звану золоту середину, яка є 14% на рік, з якої викреслюється 4% середньостатистична інфляція долара, і людина, яка вклала гроші за допомогою фонду, заробляє 10% на рік з того, що в нього там є. Тобто, якщо в нього є там 100 тисяч, то кожного року йому 10 тисяч він заробляє. А менеджери цього фонду, звісно, собі мають цього зарплату. От його сестричка там сидить, і за даними американської розвідки, там також сиділо на березень 2015 року 580 мільйонів грошей, які Яценюк зробив лаундрі, обмив через офшори і вже чистенькими завів в американську економіку. Тому пан Яценюк у нас досить багата людина. Це лише один, який вони знають, там підозрювали, що ще дещо є. І він собі може дозволити мати кишенькову партію під назвою «Народний фронт». От такі от справи. І я пам'ятаю це розочарування на обличчі сенатора, на обличчі там інших людей, там конгресменів пару було, які, бо ну, люди зрозуміли, що ну, в Україні мертві бджоли не гудуть на той момент. І нема нікому там довіряти. І всі мої спроби, навіть коли я казав, що ну, є групи людей, які я, наприклад, спостерігаю за ними, прислухаюсь до їх пропозицій, є група людей. Одною з промінентних таких фігур була, до речі, Ганна Гопко з «Самопомочі». Ще декілька груп, які могли були претендентами того, щоб американці на них зробили ставку, скажімо так, в цій політичній грі. Ну, ці групи були досить слабенькими, і американці дуже вже вивчили на той момент, що таке українське середовище. Українське середовище – це саме те, про що кажуть, що на двох козаків, три гетьмана, да? Американці вже звернули увагу, що коли українці кудись приходять або починають працювати з американцями, через після перших посмішок, привітань і нормальної атмосфери в перший, другий, ну може в третій день, на четвертий день починаються якісь інтриги, що українці без цього не можуть, вони починають ділитися на якісь же ворожі одне до одного табори, групки, угруповання або по одному, і починається оця, ну, американці цього зрозуміти взагалі не можуть. Тому, Іван, не будь таким, як Яценюк, це зрозуміло, і звертай увагу, коли люди в твоєму середовищі починають ділитися на групки, які між собою обов'язково почнуть ворожнечу. Не допускай цього. Абсолютно не допускай, присікай, зупиняй на самому початку. Ну, що ще тобі сказати? Ти людина не з партійного кодла, і ти людина не з так званого кодла бізнесменів 90-х років. Хто були бізнесмени 90-х років, я думаю, що всім дуже добре зрозуміло. Ти людина самого, що не є, народного прошарку, і на тебе дуже великі надії. Багато людей, на жаль, з патріотичних рухів, з людей, які в опозиції цієї владі, справжня опозиція, я не кажу там про цих ригів якісь чи ще хтось,
то просто реваншисти, які хочуть реванш отримати і знову повернути цей руський мир і зробити знову з України УРСР. Ти справжньої опозиції, і є люди теж з цієї справжньої опозиції, і ці люди, в них ще немає політичної прозорливості, і в них немає, як це називається, я по-англійськи знаю, unselfishness. Selfish – це егоїст, а це протилежний егоїст, зрозумієш? У цих людей ще цього немає, і тому ці люди не хочуть визнавати рішення Конгресу, наприклад, да? Хоч вони кажуть, ми поважаємо Конгрес, але визнавати ми рішення не хочемо, бо ми вже назбирали там аж 5 тисяч гривень на своє президентство. Розумієш? Замість того, щоб вітати людей, які йдуть до мети, які йдуть до перемоги, і намагатися їм допомогти. І якщо навіть ти маєш свій власний план, не обов'язково поливати лайном. Ось в чому проблема. Ці люди, ну це про рівень етики. Навчись, Іван, своїх опонентів не макати в лайно, а хвалити. Навчись робити їм компліменти. Навчись поважати їх вибір. Цим ти будеш відрізнятися від своїх конкурентів, які з народної маси будуть намагатися піти. Це моя тобі порада. Ти будеш дуже сильно відрізнятися. І тобі, щоб отримати перемогу, ти повинен відрізнятися. Ти повинен бути бомбою. Бомбою для олігархів і бомбою для українського народу. Вони повинні в тобі побачити щось таке, трошки незвичне, яке спочатку вони не зрозуміють, будуть дуже сильно критикувати і там і лайном поливати. Все це буде. Все це, як в мене, я теж це все проходив. Но потім, коли до них почне доходити, до багатьох, а час у нас ще є, вони поміняють свою думку на протилежну. І вони тебе підтримують. Іван, я тобі бажаю успіху. Наша співпраця тільки починається. І ми з тобою і з усіма людьми здорового глузду, а їх дуже-дуже багато, дуже-дуже багато, просто треба нам протягнути до кожного руку, протягнути до кожного цю ниточку тонку комунікації. І вони всі обов'язково підтримують. І зберемо ми гроші, і все ми зробимо. Бажаю тобі успіху. І усім теж бажаю гарного дня. У мене зараз ніч, я трошки попередив свого розкладу, тому мені щось не спалося. Я думав про ці питання і вирішив, Іван, до тебе звернутися таким незвичним, да? Незвичним форматом. І ніхто ще не бачив в прямому етері, щоб людина, яка є, я не є політологом або політтехнологом, да? Але це як... Це у нас зараз як сесія була між кандидатом президента і його політтехнологом в прямому етері. Ти таке десь бачив? Ні. Вони шушукаються там в кулуарах. Вони ховаються від людських очей, розробляючи плани, як прийти до влади. І коли вони це роблять нечесно, то, як я казав на початку цього етеру, вони потім не можуть зупинитися. Вони не розуміють, що коли вони нечесно досягли благородної мети, в них автоматично ця благородство це не включилося. Вони як нечесними вже були, вони настільки до цього звикли, що вони продовжують бути нечесними. І це проводить до того, до чого проводить. Ми з тобою будемо чесними, правильно? Давай. Я бажаю тобі успіху.